Льюіс Керролл і представити собі не міг, що плід його уяви стане реальністю. В Одесі відкрився клуб сімейного відпочинку «Задзеркалля» на вулиці Розет-Заболотного і Кримської. Фасад цього казкового палацу та оригінальний інтер'єр очарує і маленьких, і дорослих. Гігантський шестирівневий лабіринт, м'яка зона з гіркою, кращі аніматори, ігрові автомати, зал з єдиною в місті інтерактивною підлогою – все, щоб ваші малюки були у захваті. А дорослих тут чекає поістині казкове смачне меню від відомого шеф-кухаря. Для любителів вокалу в ресторані існує окремий зал караоке з великим музичним караоке-меню. Банкетні зали ресторану «Задзеркалля» – найкраще місце для проведення днів народжень, випускних, весіль, ювілеїв, корпоративів. Тут проходять оригінальні тематичні вечірки – диско 80-х та 90-х, щосуботи оригінальні шоу-вистав від корпорації «Настроєння», а що неділі о 12:00 чемпіонат з дитячого караоке. Приходьте, розважайтесь і переконуйтесь, що «Задзеркалля» – це найкомфортніше місце в Одесі для сімейного відпочинку. Наша адреса – вулиця Кримська, 70/1, напроти фонтану. Телефон 705-47-47.